Гаси свет у вас, все не клопчики, это девчата. Бабуси, дедуси, матуси, татуси. Сьогодні вечір чудес та здійснення бажань. На вас чекають багато творчості, розва. А головне, ми всі очікуємо на приїзд святого Миколая. Та відкриття головної, яскравої, статної, тендітної, стрункої ялинки міста та казкового новорічного містечка Диволен! Отже, поглядуємо, хайпуємо Миколая, ми святкуємо разом із Херсонським фаховим коледжем культури і мистецтв! А ви готові святкувати? А віжу так підготували? А танець? Пісню. А листа святому Миколаю написали? Якщо ні, то сьогодні у вас буде можливість зробити це разом з нами. Навіть листа Миколаю написати. Тож не буду багато розмовляти, бо вже час розпочинати. Зустрічайте, наші друзі, колеги, колишні та майбутні студенти коледжу, народний художній колектив України, ансамбль танцю «Едельвейс». Керівник, заслужений працівник культури України Світлана Якуба. Молодці! Ну що, відчуваєте подих наступаючих новорічних свят? Звичайно, і вже давно. Не зайди до любого супермаркету чи магазину. Та ще з Чорної П'ятниці Новий рік розпочався. Все так гарно, по-новорічному прикрашено. Гірлянди, іграшки, хлопівки. Так, як би це банально не звучало, запах мандарин. Це все, звичайно, добре, але давай далі по сценарію. Так, ну добре. Зустрічайте! Вас вітає викладач коледжу Христина Плоцька та студенти спеціалізації «Народна хореографія».
Це хіба по сценарію? Здається, ні. Але ж я казала, що сьогодні буде багато сюрпризів. Це, мабуть, один із них. Добрий вечір! Оце так сила пісні. Навіть янголів викликає. Вітаю! А що, Миколай вже тут? Як тут? Ми ще не все підготували до його приїзду. Ні, заспокойтеся. Я прилетіла трішки раніше, щоб переконатися, чи все готово до свята. І, до речі, святий Миколай передав вам меседж. Меседж? Який такий меседж? А я звідки знаю? Ось, тримайте. Так, флешка. Тоді нам треба ноутбук. Не треба. Як це не треба? А як ми флешку без ноутбука продивимось? А ось так. Вітаю вас, мої любі. Я до вас вже поспішаю. Скоро навіть завітаю. А щоб ви не сумували, пройдіть мій квест, який має назву «Миколай The Best». Три локації тримайте. Як їх пройдете, от тоді вже й на мене чекайте. А які саме локації? За більш детальною інформацією звертайтеся до мого янгола. Па-па! Вітаю вас, мої. Нічого собі. Оце нанотехнології. Флешку без ноута прослухали. Ага. Як там зараз кажуть, як тобі така Ілон Маск? Ну добре, давай, окей, Гугл, поясни за локації, бо я нічого не зрозуміла. Все дуже просто. У нас є три локації. Хайпуємо, селфимось, колядуємо. Одну з них ви вже розпочали. Продовжуйте далі. До зустрічі на наступній локації. Тоді продовжуємо. Ну що, ви не змерзли? А від балачок не втомилися? Тож давайте з нами у танок. Ей, помічники Миколая, швидко сюди. Давайте зігріємо цю площу. Night.
керівник Олена Баранова. Атмосферу свята продовжують наші друзі – Херсонський фаховий коледж музичного мистецтва. Зустрічайте на сцені студентка спеціалізації музичне мистецтво естради Владислава Бігларян. Новый день, то будет новый день. Моя мечта.
як ваш настрій? Я вас не чую! Гучніше! Як ви вже казали раніше, сьогодні на вас чекає багато подарунків та сюрпризів. Один із них – відкриття будиночку Святого Миколая! Так, але хочемо зауважити, щоб до нього потрапити, треба буде пройти невеличкий квест з трьома локаціями та отримати подарунок від Святого Миколая. До речі, перед початком квесту у наших помічників ви отримаєте листівку для Миколая, на якій після проходження завдань на кожній локації ви отримаєте відмітку про його виконання. Після того, як ви зібрали три відмітки на всіх локаціях, двері будиночку Святого Миколая для вас відкриті. Перша локація має назву «Хайпуємо». В ній ми будемо з вами танцювати та грати. А яка друга локація? Почекай, ми ще першу не пройшли. Про другу дізнаємось трішки пізніше. А допоможе нам цьому наша золота молодь, студенти спеціалізації народно-пісенне мистецтво, народний спів, Анна Ракша та Катерина Левченко, та студенти спеціалізації сучасна хореографія. Зустрічайте! Дізнатися, де наступна локація. Ходімо його шукати.
Тоді let's go! Помічники на сцену! Дайте шуму!